сьогодні спекла тільки що піцу, витягла із духовочки, м'якенька така, зараз буду різати на кусочки, а ну попробую, хороша, м'якенька така, тісто зробила на хліб, із того тіста, ось ще одну буду робити піцу. А це ось тут будуть балабушки на хліб. І ось таку зробила я піцу. Зараз зніму її з форми. І зараз покажу вам. Ой, гаряча. Так. Гаряча, м'якенька, смачненька. Внук стоїть слинку. Ковтоє, поки бабуля зніме, це такі буде, в мене зараз балабушки такі будуть, тісто гарно таке підійшло, зараз ще зроблю одну піцу, і ще я приготувала суп гороховий, порібринки, така порібрина, і зелений горошок, його так багато я заморозила, що вирішила такий суп з отакою поріпреною ось. Готувала такий супчик гороховий. Зараз будемо обідати таким супчиком. Ще пожарила таку капусту. Протушила її у воді і окремо зробила цибулю і моркву пожарила. Потім з'єднала трошки соку томатного, посолила, поперчила і ось така капуста в мене. Получилося і не жирно, і смачно. Тільки що приїхали до мене мої рідні і привезли такі гриби, сморчки. Ось такі вони. Красавчики, дивіться. Бачите? Отакі грибочки зараз у лісі. І багато. Дивіться, яка краса. Зараз ось листечко вберу. Гляньте, як я там. Зараз воно маленькі, різні. Такі гриби називаються сморчки. Така миска, ось дивіться, по руки, яка відро грибів. Це ж треба. Ще холодно, і вони холодні-холодні. А ось який товстенький такий. Так. Я думала, що... Ой, що нема зараз. А ось ось гляньте, який. Дивіться, який. Оце сморчок. Треба подивитися, чи там немає насікомих. Які. Ось ось гляньте, що це таке. Ось. Різні мусоринки, треба все-все перебрати. Це такий маленький. О. А ось гляньте, кузявка там лазить воно. Зараз я їх повибираю, пообираю і приготую. Так що в центрі України, в лісі, є гриби. Називаються сморчки. Можна їхати, піти і збирати. Сьогодні вночі такий дощ, злило усе ось, калюжі стоять, не пройти, воно якось аж затрамбувало наче землю. Такий пройшов дощ, і цілий день пасмурна така погода. Вже скоро вечір буде, так пасмурно на дворі, ох і затрамбувало ось стежку, що навіть і не грузно. Володя каже, чорногуз десь прилетів, сів на стовбу, бачу сидить, якщо не втече, то зніму, покажу, здоровий такий,
Бачу, бачу. Це він до тебе прилетів? Ти вже знімаєш? Ідень знімай, бо він може зараз утікти, він тебе побачить. Зараз попробую приблизити його трошки. Он красавчик який. Ось він. Зараз підійду ближче. Така пшениця зелена-зелена, густа робиться. Гарна. Ні. Все в міру. Тут була пара, я знімала. А це сам. Отакий красень сидить на стовбону серед пшениці. Красотінь. Ой. Так, слизько тут. Тут треба об щось спиратися. Я вже є його. Підійду ближче, не знаю, чи він втече, чи ні. Але хочу підкрастися до нього. Де же ж є пара йому? Такий гарний велетень. Воно полетіє. Серед пшениці став. Ось так. Ану. Ось він. Красень такий. Ось так. Така у нас погода. Чудова погода. Тепло, гарно. О. Сьогодні зварила суп гороховий, капусти нажарила, зробила плов, піцу. Балабушки такі спекла. А це в хаті затопила. Вже скоро вечір, он там сонечко за тими хмарками. Вже вечір, 6 годин. Але на дворі тепло, тепло. Ось у малину висипати би вже так зійшла. Дивіться, гарна, яка гарна малина в мене. Молоденька. Ми її скосили осінню. І зараз оце вона така гарненька. Такі кущі гарні. Отака. Це колись тут горіх був, але так погано бився. Довбун, то ми його спиляли. На дрова. Так, іти назад. Я думала, тут я втону, але ні. Заплескав дощик, стежечку таку. Да, весна з такими дощами. Вночі цілу ніч ішов дощ. Ось осені ми посадили полуницю. Тепер дивіться, які кущики гарні. Бачите? Такими ми посадили рядами її полуничку. І на цій стороні
і тут, на цій стороні. А тепер, якби сонечко, погода, то можна посапати буде. А там воно густенька, там теж садили, а там далі густенька. Так, щоб не поїхати мені з цієї горки. Буду грязна. Ось малина теж. Вишеньки розпускаються, все. Все оживає, та ще після дощику таке все стало зелененьке, гарненьке. І погода така чудова. Так, кажу Володі, коси траву, така здорова трава там біля тої компостної кучі. Кажу, коси курям, сюди ми курей не випускаємо на город, вони, Володі, їх пасе на вулиці. Тут теж полуницю треба сапати, а щавлю, навірно, пиріжки спечу. І щавлем із цукром. Люблю такі пиріжки. Колись мамка наша пекла такі пиріжки. А вдома це в 70-х роках ми не садили отакий щавель домашній. Він ріс, там у нас берег, а на березі в тому була балка така. Там жили колись пани, вони садили такий щавель. І от коли їх не стало, а щавель так ріс і ріс. І от ми ходили туди на балку, рвали такий щавель, різали. І тоді робили пиріжки із таким щавлем. І туди цукор вложили. І пекла я такі пиріжечки. І це щось так захотілося. Ой, а тут ось тюльпанчики вже виходять. Думала, дерева побілить, а дощі без кінця та й не білила. Вон, дивіться, вже тюльпанчики, головки свої випускають. Володя, воно косе травичку курям. Курям косиш чи гусям? Я йду на собі, салат буду робити. Давай. Тебе картуз грязний? Ні. Ти десь у сараї ходив? А, да. Ну, подивись. Да. На горіщі не давав. Ну, я ж казала. А, да. Для курчаток доставав люцерні листочки. Красиво? Ану, ану. Нормально. На твій вік. Нормально ось води. Що заберемо звідси, тут повно тече водичка. Вчора постирали два коврики такі із полу. А дощик вночі пополоскав. Ось така в нас погода. Тепло, тихо, гарно. І он там сонечко. Ну, ще не скоро буде вечір, бо ще тільки 6 годин вечора. Але вже йде до цього. Ну, ось так. Ось так. Ось така в нас зараз. Зараз гляну, скільки ж градусів, щось не бачу. Ага, так о, що видно було, треба так. Оце ось скільки градусів? 14. Така в нас температура воздуху, 14 градусів тепла. Ось, зараз занесу в хату гриби, сморчки. Ой, і тут вже все-все піднімається, піднімається. Є ж мої рябчики. Дощ. 14 градусів тепла.
Але квіти. Квіти розцвітають воно. Тут ось тюльпани червоні скоро вже будуть, а це повняки в мене. Воно тюльпани такі повняки. Розочки теж ожили. Все оживає. І бур'яну фатає. Воно насіяло скільки бур'яну. А там оце ландиші вже повитикалися. Колючки такі. Да? Весна красна, кажуть. Ждемо тепла. Надо, щоб тільки трохи підсохне. І потрібно такі рябчики випустили, але ще не розквітли. Підсохне, будемо городи садити. Теж он рябчики мої. Думала порозсаджувати. Це ось нарциси випускають. Там тюльпани вже відцвілися, піони. А тут усе в кучі. Надо оці кущі, підсніжники, якби розсаджувати. Вони такі вже здорові. І абрикоса цвіте. Тихо, тепло, якби завтра не було. Черешня теж цвіт. Скоро викине, а абрикоска вже зацвіла. Воно в сусідів абрикоса. Розова, такий колір. Гарна-гарна така абрикоса. Ось так.